Грошей на ремонт доріг, облаштування тротуарів і заміну мереж у Чернівцях, за словами чиновників, завжди не вистачає. А от на зупинку із лавицями у місті планують витратити аж 6 мільйонів. Такий дороговартісний громадський простір має з'явитися на розі вулиць Університетської та Богдана Хмельницького. Та чи сходяться пріоритети мерії та самих чернівчан, дізнавалася моя колега. Ділянку у межах перехрестя вулиць Університетської та Богдана Хмельницького надумали осучаснити ще торік. За проєктом архітекторів, тут мають встановити зупинку громадського транспорту, лавочки, а також посадити дерева. На це планували витратити 100 тисяч євро. З них половина суми – грантова підтримка німців. 50 тисяч вони дають, 50 тисяч ми даємо. Днями у мерії заговорили про те, що цих грошей недостатньо і така зупинка із лавками обійдеться місту майже удвічі більше. Розпорядник, хто має ці виконувати роботи, вважає, що їх замало, що треба більший обсяг робіт зробити. Самі ж чернівчани хотіли бачити на цьому перехресті гарно облаштований простір. Однак переконані, зараз це не на часі. За роки бездіяльності мера Олексія Каспрука центр Чернівців перетворився на руїни. Дороги розбиті, фасади будинків і балкони розсипаються, а що вже говорити за неналежне прибирання. Тому ці 6 мільйонів містяни витратили на більш потрібні зміни. І 6 мільйонів гривень? Я думаю, що рентабельніше потратити їх найбільше проблемніші місця в місті, ніж облаштування тут зупиночок. По можливості почати ремонт сусідніх вулиць в центрі міста, по місту гуляють люди, туристи, і соромно їм в очі дивитися, знаючи про те, який стан доріг і стан фасадних будинків в місті. Я вважаю, що не стоїть. На дорогі хоча б. От на Іванова Вогна дорога. Там ужас. Може, не вже, може, пізніше трошки. Було би добре, якби на все хватало грошей. Про неефективні витрати грошей у цей і так складний час, коли значні суми із міського бюджету витратили на боротьбу із коронавірусом, каже і Антоніна Баб'юк. Це не є ремонт дороги, це не є ремонт пішохідної доріжки, це не є ремонт фасаду. Для чого? Для того, щоб можна перед виборами про це говорити? Для того, щоб говорити і казати, я от зробив те-то й те-то? Так не можна розпоряджатися коштами громади. Мар'яна Буднарюк, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.